дякую, що завітали сьогодні на мою кухню. І сьогодні я готую неймовірно смачний, головне натуральний, домашній абрикосовий свік із м'якоттю. Для початку приготуємо абрикоси. Я вже свої абрикоси добре помила, перебрала і відділила кісточку. Для соку краще, звичайно, брати стиглі абрикоси. Також сюди підійдуть ті, що прим'яті, можливо, якісь неправильної форми, але головне, щоб не було зелених і не було зіпсованих. Так, тепер мої абрикоси мені потрібно перетворити в пюре. Можна, в принципі, це зробити будь-яким зручним способом, ну, я сьогодні буду робити в блендері. Тепер для більш однорідної консистенції я пропущу його через мілке сито. Я вже ось зробила таку конструкцію, взяла каструльку, в якій буду варити в подальшому свій сік, і поклала на нього сито. Тепер сюди я виливатиму свій сік. Ось яке моє пюре зараз після перетирання. Так, я готую на 1,5 кг абрикос. Я маю на увазі, це вже чищених. Сюди я додам 250 грам цукру. І сюди ж я додам 1 літр звичайної холодної води. До речі, кількість доданого цукру регулюйте самостійно. Це буде залежати, в першу чергу, в принципі, від самих абрикосів, наскільки вони солодкі, наскільки спілі були. І також, ну, звичайно, від ваших смакових побажань. Якщо кислі абрикоси, додавайте більше цукру. Якщо любите кисленьке, відповідно менше. Так, все добре перемішую. І тепер кастрюлю з нашим соком нам потрібно поставити на плиту. Кастрюльку я свою поставила на вогонь. Вмикнула максимальний нагрів. Наша задача зараз довести наш сік до кипіння. Так, трішки помішаю і зачекаю, поки все закипить. Сік закипів. Тепер нам потрібно зменшити вогонь до маленького. І далі, після закипання на маленькому вогні, ми будемо це все проварювати 15 хвилин. Ось цю пінку, що виділяється, ми будемо знімати. По максимуму, наскільки це можливо, це все потрібно прибирати. Все, 15 хвилин я проверю свій сік, далі зніму з вогню. Залишу охолонути так в кастрюлі, ну а вже потім перелю у відповідний пост. Сік у мене вже охолонув, а значить він повністю готовий. Я хочу показати, що ж у мене вийшло. Знаєте, всім любителям абрикос присвячується. Ось наскільки густий сік вийшов. Дуже-дуже смачний, ну реально дуже-дуже смачний. Головне, без всяких там домішок, ароматизаторів, консервантів, лише абрикоси, цукор і вода. До речі, з моєї кількості продуктів у мене вийшло 1 літр 800 мг соку. Тож, при нагоді обов'язково спробуйте приготувати, це дуже-дуже смачно. А я всім дякую за увагу, дякую, що дивились, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. І всім до побачення, до зустрічі в наступних відео.